Привіт усім шанувальникам молодіжних програм на телеканалі ТИСА-1. Нова генерація – це програма для тих, хто цікавиться українським шоу-бізом. Бо ж ми щоразу знайомимо вас із відомими і не дуже артистами, що вриваються в радіопростір своїми хітами. Цього разу судилося вам ближче познайомитись з талановитою співачкою Мілою Нітич. Знаєте, про кого це я? Так, це та сама Міла, яка співала у Кондратюка в караоке, а потім потрапила в популярну колись програму «Шанс». Продюсував її Володимир Бебешко. Він же запропонував талановитій інженерці, бо тоді Міла вчилася на інженерній спеціальності, спробувати свої сили на конкурсі «Нова хвиля». І от у 2009 році Міла Нітич хоч і не перемогла, зате отримала золоту зірку від самої Алли Пугачової. Багато хто і сьогодні згадує, що наші українці, вся публіка концертного залу «Дзвінтарі» аплодувала стоячи. Гордо ж за державу, чи не так? На цьому, звісно, співачка не зупинилася. Бачили ми Мілу Нітич і в вокальному шоу «Голос країни». Чули також, що вона пройшла відбірковий тур на Євробачення ще у 2011 році. Ну і як же не згадати саму творчість? Пісні артистки, хоч і не займають перші місця у світових хіт-парадах, зате приємно їх слухати, коли хочеш почути щось своє, рідне, українське. Значно більше інформації про Мілу Нітич дізнаєтесь від неї самої, уважно послухавши інтерв'ю. Приємного перегляду! Привіт, дуже рада бачити. Я тебе дуже радий бачити. Знаєш, от зараз вже почалася осінь, і цікаво було б дізнатися, от нібито от як іспит зараз ти будеш здавати. Як ти провела це літо? Як ти провела це літо? Це ми так писали завжди, перша тема української мови, коли ми працювала чи все ж таки відпочивала? В основному працювала. Я за це літо, правда, не була майже ніде, окрім дому рідного. І тут це було так на 10 днів. Я поїхала додому, трошечки там побула і вже потім знову на роботу повернулася. На море так і не злітало, не з'їздила, тому що було насправді багато роз'їздів. У нас взагалі 2 тижні якось в липні було таке, що ми практично жили в літаку і в машині. Так, з 7 липня там ми відпрацювали в Криму, з Криму ми прилетіли до Києва, з Києва ми поїхали до міста Рівного Костопіль, там ми другий рік підряд нас на День міста запрошували. Після Рівного було Запоріжжя, після Запоріжжя був Кам'янець-Подільський, після Кам'янця-Подільського – Одеса, після Одеси – Володимир-Волинський. І оце так по кругу. І оце так по кругу, тому що це просто було інтенсивно настільки, це все було підряд. Було надзвичайно.